Якісні та вчасні послуги для військовослужбовців. Відділення в одному з закладів в Волині, де лікують наших захисників, капітально відремонтували. Зробити це вдалося за сприяння Луцького міського голови Ігоря Поліщука. За його словами, через специфіку роботи рентгену і вимоги до ремонту були відповідними. Тут і двері специфічні, і навіть штукатурка специфічна, і специфічний лінолеум, тому що особливі вимоги до цього обладнання. Медики кажуть, що ремонтом задоволені, адже спеціалісти дотрималися усіх норм, які слід враховувати при ремонті такого типу приміщення. Тому в хороших умовах і працюватися буде краще, і пацієнтам перебувати приємніше. А нині їх чимало. Переважно люди поступають із складними осколковими пораненнями та переломами. Завдяки сучасному та цифровому рентген-апарату опромінення на пацієнта мінімальне. Крім цього, Ігор Поліщук додав, що продовжують підтримувати військових та їхні родини в різних напрямках. Ми також заклали кошти і на підтримку військових, і на підтримку сімей, на превеликий жаль, загиблих військовослужбовців, і на різні соціальні програми для тих військовослужбовців, наприклад, які підписують контракт, у нас є одноразова виплата, інші пільги, тому на це все кошти передбачені в бюджеті. Звичайно, що будемо працювати і будемо підтримувати ще більше, для того, щоб наблизити нашу перемогу. За 2022 рік на потреби військових витратили близько 40 мільйонів гривень. Їх спрямували на допомогу різним військовим частинам. Крім того, понад 23 мільйони окремо виділили на закупівлю зимової форми. Марія Вавренюк, Василь Морещук, 12 канал.